накопичилися в домівці чи в офісі купи паперів, газет, журналів, то вам у приймальний пункт вторинної сировини. Їх у Мукачеві функціонує кілька. Один із них позаду магазину «Ідеал» у мікрорайоні Росвигово. Ось і ми зібрали макулатуру з усієї студії і гайда здавати. 72 кг. Макулатура – 1.50 гривень за кілограм. Стільки ж ПЕТ-пляшка, а пивна – 25 копійок за кілограм. За кіло з клубою – теж 25 копійок, а за плівку прозору – 4 гривні за кілограм. Такі розцінки діють у пункті прийому вторсировини. Я так накоплю немножко і принесу. Все на булку хліба, глядиш, виходить. Ми збирали в школу макулатуру. Ми збираємо, дядо приносить газети там із коробок, з телевізора, там з телефонів. Ми то лишаємо потім або в школу, або сюди здаємо. Працюю в коледжі. Деякі, що в мене не виписані зошити, застарілі матеріали. Ми все це здаємо макулатуру, застарілі книжки. Так, ну, пластикову тару, все, бутилки. У мене мама така, що не пройде мимо, як бачить, що щось лежить, непорядок, десь валяється. Вона обов'язково прибере, і от коли щось не збирається, приходимо, здамо, і вже чекати не дочекаємося, коли нарешті в нас почнеться справжнє сортування і переробка сміття. Я думаю, що це вже питання назріло. До 100 кілограм макулатури, 200-400 кіло скляних пляшок, 3-5 кілограм ПЕТ-пляшок. У середньому стільки за день приймає такий пункт. Далі вторинну сировину забирають вантажівками і відвозять на підприємство, які спеціалізуються на її переробці.